Крабів та креветок на 5 мільйонів гривень виловили браконьєри на Миколаївщині. Заборонним промислом займалися двоє росіян та українець. Правоохоронцям вони попалися на Кінбурзькій косі поблизу Очакова. В порушників були багатометрові сітки для вилову, а також понад 40 тисяч креветок та сотні червонокнижних крабів. Увесь вилов випустили назад у водойму, а чоловіків затримали.